Офіційний візит. Міський голова Івано-Франківська зустрівся з литовською делегацією міністра оборони краю Литовської Республіки Юозас Ол'єкас та надзвичайний повноважний посол Литви в Україні Маріус Янук. Уніс завітали на Прикарпаття в рамках тижня НАТО в Україні. Кажуть, у такі непрості часи важливе спілкування не лише між столицями, а й з цілою країною, а ще обмін досвідом, зокрема у військовій галузі. Дуже схоже ситуація у нас в 90-х роках, коли ми об'явили независимость, когда мы взяли курс на Европейский Союз, на НАТО. К сожалению, у нас тоже погибали люди, но с другой стороны, у нас погибло только 14 человек, у вас погибают тысячами, и эта война продолжается, агрессия продолжается, мы должны реагировать на это. И я очень рад, что мнение, действия Европейского Союза, НАТО, она меняется, все виділяють більше внимання на Україну. На зустріч завітали також командири бойових батальйонів. Віктор Анушкевич скаже, їхнє спілкування – це перший крок до співпраці. А досвід реформування Збройних сил Литви неодмінно стане українцям у нагоді. При цьому мер розповів гостям, як буквально за рік зусиллями цілої України формувалася армія. Не оминули питання реабілітації бійців АТО та можливість її проходження у спеціалізованих центрах Литви. Реабілітація, звісно, це дуже важливий питання. Я думаю, комбати повністю це підтвердять, тому що у всех разная психика, у кого-то она устойчива, у кого-то нет. Я говорил, что мы в свое время после вывода войск с Афганистана, после афганской авантюры, имели так называемый синдром Афгана. И, естественно, этот синдром будет синдром АТО. Вот. Поэтому нам очень важно, в первую очередь, психологическая реабилитация. Наприкінці зустрічі високопосадовці Литви залишили записи у книзі відгуків почесних гостей міста Івано-Франківська.